Було, значить, такого нахуй не було. Знімайте вишку. Ну. Давайте вийти. Так ви ж сказали. Ну так, заяву повинні сам писати. Передумати. Шапку, шапку не пишу. Так, прізвище я побачив ваше. Кирячте, шапку. Ну, прізвище я побачив ваше. Варченко Юрій Віталій. Це не є нормально, блядь, над поліцями. Це не є нормально, хлопцем. У мене питання, чому один поліцейський адекватний, нормальний, а от автори, от чому який... Чому два громадянина теж неадекватний? Де мені те, десь чому? Щось переднуло, ну спрятнуло? Чому так? Ну чому так? Ну, так. Чому так виходить, вам... що ви вдвоєм неадекватні? Ну чому? Ну ви там де живете, ви кидаєте під себе огурки, так само, так? Ви так і робите. Бачите листя, бачите листя. Ви чуєте мене? Бачите я листя. Зараз за ваші поступки. Листя. Ви ще до дерева претензії тоді виступаєте. Ви ж теж на сутки, правильно? До дерева претензії тоді виступаєте. Ви ж теж на сутки, правильно заступаєте? Теж на сутки, ми після себе сміття вивозимо. А ви після себе що? Я ж говорю, вдома так само. А що ви можете, якщо... Зачем вивозити сміття, якщо воно і так? Я не розумію, на що ви так живете, отак під себе все кидаєте. Ні, все під себе. Десь сюди. Давайте зараз, я не буду тобі чого. Ну, сюди, покажи мені, куди його викинути. Викинь? Є урну списати. Поставте урну, я викинь. Нічого ви не розумієте. Ви зараз серйозно? Ви взяли кинули, просто кинули. Зараз серйозно. Ви саме мене знаєте. Я зробив запрос, яка там номер бодікамери, можна? Ви зробите там, зробите зараз. Я вам диктую. Бодікамери, можна? Ви просто на можна да, на вот так. Сначала. Я пожалуйста. Думаю, що мужчина, дивіться, от уже під'їжджали. Позвоніть на 102, мужчина, як би знаходиться поза будівлею без шапки. Що кричите? Я з машини вийшов, тому що я понятно. Дивіться, приїде собака, інспекція. Одіть.